very excited so far. I think the players are really tremendous. Я в захваті. В команді зібралися хороші хлопці, вони викладаються на тренуваннях по повній. Зараз ми працюємо у чудовому місті. Робота федерації, президента дуже професійна. Я з нетерпінням чекаю на чемпіонат у Словенії. Поки що ми зіграли одну погану гру і одну хорошу гру. Хоча перша гра нас дечому все ж таки навчила. Що засмучує, так це те, що не обійшлось без травм. Проте до нас вже долучилася група досвідчених гравців, і ми тепер працюємо разом. Як і решта тренерів-асистентів, я працюю з гравцями. Я допомагаю їм розвиватися, переважно працюю з захисниками, з першими номерами, з атакуючими захисниками. Ми розберемо взаємодії двох захисників, збираємося до тренувань після них, працюємо над китками, веденням, над двійками, переглядаємо відео разом з Пухом, з усіма місцевими хлопцями. Тобто мене цікавить все, що стосується гри задньої лінії. В тому числі хлопці виконують багато дальніх китків. А ми розберемо гру у захисті, пік-н-рол і таке інше. Крім того, намагаюся пояснити хлопцям те, що потрібно головному тренеру. З Майком Фрателло працював у Грізліс, отже я розповідаю їм, які вимоги у нього до перших, других і навіть третіх номерів. Думаю, так кожен із них стає краще, а команда сильнішою.